Трьохрічна Мілена Горецька прийшла на забави разом з мамою, щоб взяти участь у конкурсі великодніх малюнків на асфальті для наймолодших. Дівчинка створювала композицію, на якій намалювала писанку, сонце та квіти. Так, дуже сподобалось і дуже мені весело було. Родзинкою стартів стала сімейна естафета. Учасники змагань поділились на дві команди і долучились до рухливих ігор – бігу з перешкодами. Ірина Перкач завітала на захід всією сім'єю. Разом з братом та сестрою проходила естафету. Ми передавали передачу, ми клали в кошик нашу вкладу завжди в паску, а щоб сходити там в паску. І так, там дружба теж з нами, там трьох мами була дружби, вони теж вони змагаються. Не дуже важко тут просто бігати і передавати передачі, це не дуже тяжко. До забав долучились також дорослі. Вони мали швидко наповнити великодній кошик продуктами. Учасник спортивних великодніх забав Володимир Кузьма завітав на захід з донькою. Такі цікаві заходи, особливо для дітей. Приєдналися до них для того, щоб діти, в першу чергу, знали, що таке спорт, знали наші традиції чуть-чуть, навіть не чуть, а максимум. Тому і рішили приєднатися зразу після школи. Підтримую повністю, спорт – це здорово для кожної людини. Донечка брала участь в цих заходах, які відбувалися. Так само відбулися заходи для дорослих, аналогічно. Всі, які були, в тих і приймали участь. До усіх естафет підбирався спортивний інвентар. Він мав відповідати пасхальній тематиці. Організатор забав Галина Федорович каже, на першому плані спорт, а також пропаганда сімейних цінностей. Власне, стараємося підібрати такий спортивний інвентар чи такий реманент, який би підходив під той чи інший, ну, під той чи інший свято. Ну, в даному випадку у нас була естафета на швидше складання і виконання певних спортивних випробування, зв'язаних власне з великодніми святами, це кошик, це яйце. Вони передавали замість естафетної палички, передавали яйце, наприклад, дерев'яне, великодне, писаночку. Тобто якимись дрібницями стараємося нагадати дітям, що спорт – це потрібно, рухова активність надзвичайно потрібна, але разом з тим не забуваємо, що у нас є свята. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини.